Вбивство 6-річної дівчинки на Харківщині. За даними слідства, затриманий підліток був у стані алкогольного сп'яніння. В ухвалі Вовчанського районного суду від 29 липня зазначається, що підозрюваний 13-річний хлопець, ймовірно, наніс загиблі не менше 10 ударів тупим предметом в область голови. Нагадаємо, 28 липня у селищі Старий Салті волонтери, місцеві та поліція кілька годин шукали 6-річну Мирославу, яка не повернулася із прогулянки. Тіло дівчинки знайшли у покинутій будівлі неподалік дому. Поліція одразу ж встановила особу ймовірного вбивці. Це 13-річний підліток, з яким того дня гуляла дівчинка. Із квартири його родини правоохоронці вилучили вологий одяг, який він намагався випрати після інциденту. Наразі хлопець перебуває у приймальнику-розподільнику для дітей. Наразі призначено 12 експертиз. Слідчі готують матеріали для проведення психологічної та психіатричної експертиз.